Одна дитина досі залишається в лікарні після ДТП на Дніпропетровщині. Там, нагадаю, автобус зі школярами врізався у фуру. Постраждали 16 дітей. Подробиці аварії розкажуть наші кореспонденти. До Дніпропетровської обласної дитячої лікарні швидкі одна за одною підвозили полтавських школярів. Мікроавтобус, в якому діти поверталися з екскурсії по Запоріжжю, в'їхав у вантажівку. Від удару передню частину кузова зім'яло, лобове скло розтрощене. Медики кажуть, постраждали усі 16 учнів. У них діагностували струс мозку, забої, у трьох переломи стопи, ключиці та руки. 15 чоловік, родственники забрали, родители забрали дітей. Состояние їх дозволяло осуществлять транспортировку без спеціалізованої медичної допомоги. У лікарні залишається Данило. Хлопець постраждав найбільше. У нього перелом руки та забої голови. Каже, із Запоріжжя вирушили близько 16-ї. Водій їхав до 100 кілометрів на годину, інколи швидше. Аварія сталася десь о 17-й, коли мікроавтобус пробував обігнати фуру. Я сидів біля водителя і я побачив фуру перед собою. Ми хотіли її обганяти, а фура поїхала теж наліво. Ми врізалися і я втратив свідомість. Біля хлопчика у лікарні мати. Вона не розуміє, чому класний керівник, який супроводжував дітей, дозволив їм сісти біля водія. Діти повинні сидіти тільки ззаді, вони повинні бути пристегнуті. Всі правила безпечності. Я говорю, не пускайте своїх дітей у такі екскурсії непонятні, які приводять до таким послідствам. Незрозуміло, чи мав перевізник ліцензію на транспортування дітей. Класний керівник документа не бачила. Ні, її дивились батьки, які організовували екскурсію. Чи мав водій усі дозвільні документи, перевіряє поліція. Наразі встановлено, що він є приватним підприємцем, має ліцензію на перевезення пасажирів. Алкоголю в крові шофера не виявили. Було порушена дистанція. І в результаті цього і відбулося зіткнення автомобілю «Мерседес» з автомобілем «ДАФ». Всі деталі будуть встановлені вже в ході досудового розслідування. За фактом аварії у поліції відкрили кримінальне провадження. Водієві автобуса загрожує штраф або обмеження волі до 3 років. Олена Мадалюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер», Дніпро.